Вітам, вітам сердечно на моєму каналі і розмовляємо о творчості. Я ж мовила в некоторих фільміках на моєму каналі YouTube, для чого чоловік повинен творити. І так, творчість потрібна нам, перед всім, щоб оживити нашу душу, нас оживити, щоб ми мали більше інтересу до того життя, більше сенсу в житті, щоб не були автоматами, роботами. Творчість, то теж не буду мовити, що побуть за праву полкулю, там, де є наша підсвідомість, інтуїція, тобто підсвідомість, яка найближче к Богу, к вищим силам. Тобто, дійки творчості ми розвіяємося, а розвіяємося, як на мій погляд, найшибчий, найефективніший. Творчість дозволяє нам змінити аспект відзення на життя. Ми ж відімо по-іному, якби з вищого пункту відзення. Дінки творчості ми не тільки розвіяємося, а передовшим набиваємо те субтильні вібрації, високі, тонкі вібрації, духовні вібрації, дінки яким ми стаємося ближче до Бога, ну, навіть творення, бо Бог створця життя на землі, ми теж починаємо творити наше життя, то подобне до Бога. Творчість дозволяє нам тішитися життю. Творчість дозволяє нам зреалізуватися в тим життю, зреалізуватися також матеріально, хоча ж не завжди одразу, то відочні, зауважально, треба ж якийсь час творити, щоб вироснути до відповідного позьому, щоб люди оцінили і щоб люди хотіли бачити, набивати твої виніки твоєго творення і платили за то. Цілий час кшталцюємося, щоб сподобатися своєму оточенню, щоб оточення сподобались його вироби, щоб оточення оцінило його вироби, набивало, а чоловік мав сатисфакцію не тільки духовно, але ж і матеріально. Так же життю вам, щоб полончити не тільки акт творення, просто як акт духовності, а також як аспект ефективного зреалізування матеріального. Існують різні методи, існують різні способи, треба зрозуміти їх, треба отворитися і творити для своєї душі, для свого серця, а також для людей. Всього доброго, до побачення.